Нарешті на ігровому календарі 2014 року залишилась остання сторінка. Гучні релізи вже нагріміли, і попереду на нас чекають довгоочікувані новорічні та різдвяні канікули, шампанське з олів'є і мандаринками, ну і, звичайно ж, ціла купа вільного часу. І якщо ви вже встигли влаштувати маленьку революцію разом з французькими асасинами, відвідати мальовничий Кірат і врятувати фентезійний Тедас від всесвітнього зла, а заодно вибили усі ачівки і двічі перепройшли все на хардкорі, то не засмучуйтесь, а краще підготуйте велику кружку гарячого шоколаду і вмощуйтесь. З вами 14-й випуск Open Digest'у. Поїхали! Якщо ви ще не знаєте, як правильно провести новорічні канікули, то спеціально для вас туристичне агентство Ubisoft підготувало незабутню автомобільну екскурсію по Сполученим Штатам. Зануритись в атмосферу справжнісінького роуд-муві, відвідати наймальовничіші куточки Нового світу та посидіти за кермом найдорожчих автомобілів у світі, або зібрати власного залізного монстра і вже на ньому продовжити свою мандрівку. Сподіваємось, що Ubisoft врахує помилки попередніх гарячих турів і влаштує справжнє свято драйву та швидкості. Сексопільна розкрадачка гробниць та невтомна шукачка пригод на свої принади знову береться за діло. Щоправда, цього разу замість знищення всіх мешканців маленького острову, Лара у компанії трьох своїх друзів відправиться до Єгипту, щоб займатись звичними для себе речами – стріляти, стрибати та стогнати. Крім нової історії, до якої дякувати Озірісу причетна Ріана Пратчетт, на гравців чекає ще більше різноманітних кооперативних загадок, смертельних пасток та величезних босів. Ну а якщо компанія Лери Крофт вам не до вподоби, а побігати в компанії друзів все ж таки хочеться, тоді сміливо беріть в руки лазерні мечі, одягайте обладунки лицарів-джедаїв або їх заклятих ворогів темних ситхів і замовляйте білет на найближчий космічний корабель до далекої-далекої галактики, куди ось-ось повернеться Дарт Реван зі своєю армією безжалісних фанатиків. Перше за довгий час Республіці та Імперії Ситхів доведеться об'єднати свої сили, щоби протистояти легендарному та безжалісному герою Knight of the Old Republic, ну а заодно і прокачатись до максимального рівня. Спеціально для тих, кому не вистачило переведення пригод Мастера Чіфа або просто немає Xbox One, варто звернути свою увагу на продовження минулорічної Halo Spartan Assault, яке отримало дуже несподівану назву Spartan Strike. Як і в оригіналі, гравцям доведеться знищувати натовпи ворогів, до яких приєднались представники раси Прометеїв, використовуючи всю доступну зброю, спартанські здібності та засоби пересування. Непоганий подарунок під подушку всіх власників ПК покладе хитрий японський Миколай – Хідео Кодзіма! Після майже 10-річної перерви легендарна шпигунська сага повернеться на наші монітори. Щоправда, у вигляді невеличкого прологу Ground Zeroes. Непоганий спосіб освіжити в пам'яті події минулих частин та підготуватися до грандіозної та масштабної The Phantom Pain. Розпочати 2015 ігровий рік випала честь захоплюючому сурвайвал-квесту «1 січня», в якому гравцям доведеться не тільки вступити в смертельний бій за останній ковток життєдайної водички зранку, але й зрозуміти, де він знаходиться і чому на ньому костюм сніжинки. І все це з некстген-графоном, інтригуючим сюжетом та іншими дивами нового покоління ігрових систем. Ну а вже під кінець місяця на тих самих ігрових системах з'явиться його духовний послідовник – зомбі-паркур Action Dying Light. Ну майже те саме. Мабуть, в розробників з Volition після виходу четвертої частини залишилось ще багато натхнення. Адже як по-іншому можна пояснити появу самостійного доповнення Get Out of Hell, в якому добре знайомий Джонні Гетт разом зі своєю бойовою подругою Кінзі Кенсінгтон відправляється в незабутню подорож до самісінького пекла, щоб зірвати весілля боса банди святих з донькою диявола. І все це приправлено доброю порцією фірмового гумору і музичними вставками в кращих традиціях мультиків Діснею.
Ну і під кінець першого місяця 2015 року до православної платформи нарешті дістанеться довгоочікувана Grand Theft Auto 5. Майкл, Тревор і Франклін знову беруться за... Стоп, вам дійсно потрібно пояснювати, що таке GTA 5? Ану бігом робити передзамовлення в Steam, якщо ви досі цього не зробили. І до зустрічі на віртуальних вуличках Лос-Сантосу. Як і ігрова індустрія, Open Digest іде на зимові канікули. Але тільки для того, щоб повернутися з новими силами, радувати всіх наших Open Bro свіжими релізами у наступному 2015 ігровому році. Дякуємо, що були з нами впродовж всього цього року. І не забувайте обирати тільки найкраще, а також відвідувати нашу скромну печеру на opengamer.com.ua. Почуємось!